Три аварії, четверо травмованих дітей. Таку ціну заплатили жителі Новомосковська за ремонт місцевої вулиці. Там оновили покриття, тому водії нею об'їжджають місто. Рух жвавий, як на проспекті. Продовження в сюжеті Христини Темченко. Ось так от кожен раз виходимо гуляти за ручку. Ось так, обережно, тримаючи малечу за руки, Русаліна щодня переводить дітей через дорогу на гральний майданчик. Бо нещодавно їхня вулиця стала об'їзним шляхом. Вулиця Кущова – перша на в'їзді в Новомосковськ. На повороті з траси знак обмеження швидкості до 30 кілометрів. Втім, мало хто з водіїв на це звертає увагу. Торік буквально на узбіччі легковик на швидкості підбив 5-річного хлопця. Відлетів сильно навіть, я думала головою вдаритися. Як результат – численні забої і перелом ноги. Тут. Вона боїла тут. Вулиця Кущова веде в напрямку ринку, баз відпочинку, головних історичних пам'яток. Протягом 10 років цей шлях був розбитий вщент. Торік дорогу відремонтували. Тим самим розвантажили рух на головній магістралі. Тепер половина транспорту курсує не через центр, а по об'їзній. Патруля нету, вони тут літають, я не знаю, мабуть, по 200, якщо можна сказати так, тому що заносять, сносять, аж дерев'я шатаються. Декілька лежачих поліцейських на початку і посередині вулиці ситуацію виправлять, вважають городяни. Втім, чиновники кажуть, що люди самі мають звертатися до поліції з попередньо розробленим проєктом. На запит деталей у комунальному департаменті відповіли по-іншому. Я можу дати доручення балансоутримувачу даної вулиці, це директор комбінату комунальних підприємств, щоб він офіційно звернувся до обласного управління поліції. І якщо буде позитивна відповідь та погоджена, звісно, ми даний пристрій там установимо. Лежачі поліцейські пообіцяли встановити, втім, коли саме, комунальники не уточнили. Христина Темченко, Богдан Пападін, Євген Лопатніченко. Деталі.